За графіком та сидячи, у Миколаєві з'явилась альтернатива міжміським маршруткам. На тепер з обласного центру відновили річкове сполучення з віддаленими районами. Триває поїздка менше ніж півгодини та коштує лише 10 гривень. Між Капотажним молом та Малою Коренихою розпочав ходити рейсовий теплохід. Одночасно на свій борт він може взяти 265 пасажирів. Надаватиме послуги щодня без вихідних. Згідно з розкладом, теплохід ОМ-101 відправляється з Миколаєва по буднях тричі на день – о 6, 9 та 18 годині. З Малої Коренихи повертається о 6.30, 9.30 та 18.30. У неділю та суботу курсуватиме лише двічі – о 9 ранку та 6 вечора. Для пільговиків проїзд на теплоході безкоштовний. Інші пасажири сплачуватимуть вартість квитка. Вона складає 10 гривень. Така ж ціна була і минулого року.